Пам'яті Наума Рєпкіна присвятили виставку в художньому музеї імені Бокшая. Відомий живописець, почесний громадянин Ужгорода, навчався у творчих майстернях Кашая та Бурча, вдосконалювався разом із закарпатськими пейзажистами Шолтесом, Шутєвим, Ільком. Він кожну суботу, неділю їздив малювати в Кострені, там була його база. У Кострені він мав там такий домичок з гаражом, гараж. І ми до нього, і ми приїжджали туди з Кашаєм, і з Бурчем, і там все така, як ви повісти, така творча, така. А Наум Захарович, він така людина, він з усього мог зробити фільми. З ним було весело, його дуже любили. Він, кажете, самоучок. Він вирос, його творчість виросло на базі Антона Михайловича Кашая, душа компанії. Він був скромний, порядочний. «Я тільки скромний художник» – таку фразу часто повторював Наум Рєпкін своїм колегам по цеху. Мистецтвознавиця Олена Приходько згадує, попри те, що він був автодидактом, тобто художником-любителем, творчу освіту таки здобув самотужки та вчився у кращих закарпатських майстрів. Художник живе доти, допоки живуть його твори, і допоки живе пам'ять про нього. Пам'ятаємо Наума Рєпкіна як дуже світлу людину. І ми жартували, що він очолював міське світло і сам був дуже світлою особистістю. Дуже весела, дуже приязна, дуже приятельська, дуже гарна людина. І ви знаєте, я коли так дивлюся на його твори, вони дуже серйозні. І знаєте, якесь складається таке враження дуалізму особистості, що з одного боку він був дуже таким веселим, жартівливим в житті. Він дуже любив анекдоти, дуже любив шуткувати і дуже серйозно ставився до мистецтва. Дуже такі серйозні інтонації в його, і він дуже прискіпливо ставився до своєї творчості. «Два покоління» – така назва виставки не випадкова, адже представлені роботи не тільки Наума Рєпкіна, а також сина Євгена та його дружини Олени, які продовжують сімейні творчі традиції, але вже не в класичному, а сучасному стилі. Працюю в Ужгородській міській ветеринарній лікарні вже 32 роки. По фаху я ветеринар. На даний момент це, як кажуть, в процесі життя. Тобто я ріс серед такого батька, як Наум. У нас було дуже багато тваринок, у нас були, віриться, своє домашнє господарство, і по фаху допомагав батьку носити, як кажуть, мольберти, картини, виріс серед класиків закарпатської школи живописі. З самого раннього дитинства я виріс в цій всій пліаді творчості. Малювати я почав 13-14 рік. Після смерті батька я ніколи не думав, що я це можу. Оказується, у людини є, кожен може захоче і може малювати. Просто треба бути желанням. Почував, що це я можу робити. Звісно, часу не дуже вистачає, бо більше фаху призначаю, а творчість, коли є натхнення. Наум Рєпкін займався і благодійністю. Ще при житті у 90-х роках створив благодійний фонд, аби коштами допомагати хворим дітям. Зокрема, фінансував лікування дітей центру «Дорога життя». Повага до тієї людини, яка, на жаль, пішла із життя. І його фонд «Художники дітям» був заснований в 99-му році, як і центр «Дорога життя». Багато проєктів, які ми з ним зреалізували на протязі діяльності «Дорога життя». Як то перший в Ужгороді автобус, спеціально пристосований для перевезення осіб з інвалідністю, це були акції, яку провів Наум Рєпкін із нашою колегою в Голландії. І за його кошти, за його картини, які придбали голландці, він і закупив цю транспортну одиницю. Було ще багато проєктів. Експозиція класичного та сучасного живопису двох поколінь родини Рєпкіних – це різні погляди на мистецтво та творчість, які базуються на контрастах, проте не залишать байдужими від побаченого відвідувачів виставки.